На сьогодні борг населення за воду нараховує більше 12 мільйонів гривень. 4 з них завинили мешканці Роденського. Раз на тиждень аварійно-ремонтна бригада Покровськводоканалу виїжджає у сусіднє містечко, аби примусово стягнути з боржників кошти за спожиті послуги. Основная масса должников – это люди платежеспособные. Среди них есть и юристы, и частные предприниматели. Где-то половина людей они могут оплачивать, но, к сожалению, этого не делают. Поэтому мы прибегаем к таким мерам, как отключение. Отключаем мы систему канализации без входа в квартиру путем наложения затора на канализационный стояк именно абонента должника. Перша адреса, куди завітала бригада сьогодні – багатоквартирний будинок номер 5 по вулиці Правди. Тут мешкає 2 боржники, кожен з яких завинив за воду більше 5 тисяч гривень. Дільничний контролер вже не раз приходила до абонентів та попереджала про можливе відключення у разі непогашення заборгованості. Намагалися вплинути на неплатників навіть сусіди. Это нереально, это страшно. Для меня это, конечно, страшно. Ну а для кого, видите, как? Я не знаю, как. Я не знаю, как судить таких людей. Перш ніж перекрити боржникам доступ до каналізації, контролер іще раз намагалась із ними поговорити. Але двері ніхто не відчинив, тож слюсарі відправились на дах будинку. За допомогою портативної камери та конструкції з пластикових труб комунальники легко дістаються до каналізаційної труби потрібної квартири. Знайшли квартиру, відключили і все. А как вы определяете точно, до какого подъезда дошли? Ну, видно выходы канализационные, ну, с унитаза, с квартиры. Ну, камера, ну, все видно. Где оно и как? То есть не промахнетесь? Ні. Поки комунальники працювали на даху, додому прийшла одна з боржниць. У Ольги троє неповнолітніх дітей. Вона з чоловіком працює, але заробітку на сплату комунальних послуг, каже, не вистачає. Как так произошло, что у вас получился долг 5 тысяч рублей? Как произошло как-то? Сначала и платили. Потому что не хватает финансов. В подальших планах Ольги якомога швидше сплатити борг. Для цього вже сьогодні укладе договір поетапного погашення. Спеціалісти Живодоканалу зазначають, вони ведуть також чималу претензійну роботу. Мы применяем к должникам такие меры, как оформление документов на принудительное взыскание задолженности в суд и плюс погашение всех расходов, связанных с судебными издержками, возлагаются на должника. У той же час у міськводоканалі закликають економно використовувати воду, адже при наявності лічильника раціональне її споживання допоможе економити сімейний бюджет.